Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі РБК Україна. Продовжуємо слідкувати за справою екс-нардепа Пашинського. Наразі у нас на зв'язку Сергій Меткалик, голова правління громадської організації, антикорупційний штаб, заступник голови громадської ради при НАЗК, член правління коаліції «Райс». Вітаю вас, пане Сергій. Доброго дня. Що на днях оголосили підозру Пашинському за справою про розкрадання на майже мільярд гривень по нафтопродуктам. Перш за все, мені дуже цікаво, я думаю, нашим глядачам, чому аж через 10 років одночасно і САП, і НАБУ, і СБУ взялися саме за цю справу? Хороше питання, яке ми намагаємося зрозуміти між громадськими активістами, але є певне пояснення, я спробую зараз його розповісти. По-перше, справа, враховуючи на її номер, вона була зареєстрована Офісом Генерального прокурора. Коли в 2014 році почали, після перемоги Революції Гідності, почали розслідувати кримінальні справи стосовно оточення сім'ї Януковича, серед них Сергія Курченка, то відповідно і була зареєстрована справа по цих нафтопродуктах, які були належали Курченку. Після цього Офіс Генпрокурора, коли здійснював слідчі дії до 2019 року, розслідував цю справу, видно в'яло, можливо, на той час була інша політична кон'юнктура, бо я нагадаю, пан Пашинський був тимчасово виконуючий обов'язки адміністрації президента, відповідно, ця посада, яку сьогодні очолює пан Єрмак, і відповідно через такі впливовість, скоріш за все, цю справу майже не рухали. Але така, по суті, ситуація з цими нафтопродуктами продовжувалась. І відповідно в 2019 році відбулась передача справ від Генеральної прокуратури до Національного антикорупційного бюро після його створення. Тобто, бо відбули зміни, і відповідно НАБУ в 2019 році почало фактично розслідувати знову, бо нові детективи, слідчі. І після цього, фактично, в 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення, частину доказів було знищено, і НАБУ потім намагалося їх навіть відновити, це здійснювало через суд в законному спосіб, зокрема, відновлюючи негласні слідчі розшукові дії. І, відповідно, через оцей весь процесуальний порядок передання справ з одного в інший орган, через знищення певних доказів по цій справі і їх відновлення, це зайняло певний час. Ну і відповідно ми бачимо цей довгий строк, майже в 10 років з моменту там відкриття цього кримінального провадження до моменту передання. Тому дивно насправді виглядає, але є якісь логічні розуміння, чого так довго. Також була інформація про те, що з'явилася запис розмови, який був знайдений, про те, як він говорить про підтвердження розкрадання цих коштів. Чи відомо взагалі, звідки взявся цей запис і чи не впливається на те, що цьому запису 10 років на розгляд справи? Справді не впливає, бо якщо цей доказ долучений до кримінального провадження, то відповідно він встановлюється відповідно в певному процесуальному порядку. Бо якби умовно слухали когось іншого, а потім приплили сюди Пашинського, то відповідно цей доказ був би неналежний, і ні слідчі, ні прокурори не змогли би його використати. А так цей доказ навпаки демонструє, що за Пашинським спостерігали там правоохоронні органи і вели його цю справу по цьому факту. Ну, можливо, і іншому факту, але їх використовують. Відповідно, докази є ці належні. І мали, і слідкували виключно по цій справі Пашинського і його спільників, які сьогодні фігурують в цьому кримінальному провадженні. Тому, на мій погляд, не може так виплести новий доказ і зрихтувати цю справу. Скоріш за все, має місце ті всі факти і мали місце нормальне розслідування цієї справи. Насправді це дуже грандіозна справа на розкрадання великих коштів, але знаємо, що у нас в законодавстві також є термін давності, і це 10 років. І чи не може це повпливати на те, що ця справа буде закрита і так і не дійшовши до власне кульмінації і покарання тих, хто має понести відповідальність? Хороше питання ваше, і насправді це найбільший ризик, як насправді мені здається, що навіть тактику адвоката Пашинський і його команда будуть обирати шляхом затягування кримінальної справи. Я спочатку скажу про терміни розслідування.
Це насправді економічний злочин, і економічні злочини, наприклад, тих же самих Сполучених Штатах Америки, можуть розслідуватись по 8 років. Ну, ця справа 10 років, тому ми можемо говорити, що цей термін зберігається. Інший момент, в даному випадку, інкримінують Пашинському і створенню цьому злочинному угрупованню його спільникам частину 5 статті 191, це привласнення розкрадання коштів. Це особливо тяжкий злочин, і за особливий тяжкий злочин у нас на сьогодні це тяжкий злочин, і за нього передбачено, так як санкція передбачає 12 років позбавлення волі, відповідно, строк позовної давності 15 років. Тому теоретично ще є десь близько 5 років розслідувати цю справу. Але знов таки, 5 років достатньо, щоб досвідченим адвокатам, спільникам все ж таки пробувати або затягувати кримінальне провадження, або максимально, ну як це роблять, як дає приклади в інших провадженнях. І щоб цей термін пройшов, відповідно, ми будемо мати вирок, але фактично цей термін може спливсти. Тому тут питання, як швидко Пашинському будуть там пред'явлена підозра. Після підозри треба пройти ряд інших слідчих дій. Це теж час, як довго їх будуть здійснювати. Дізнатися, чи є всі експертизи, які проведені в цьому кримінальному провадженні, і вже після того спрямовувати справу до суду, де суд теж має певний мати час для розгляду цієї справи. Тому подивимося, і це насправді, мені здається, буде основна ставка адвокатів і Пашинського для того, щоб вийти сухим з води в цій справі. Пашинський також давав коментар з приводу того, що ця справа якби поновилася саме через те, що якби він був пов'язаний із закупівлею зброї на початку війни для Верховної Ради, чи справді є місце таким схемам? По зброї, ну в даному випадку про участь його в зброї, там по кейсах Міноборони ми не бачимо, але точно ми знаємо, що до повномасштабного вторгнення, під час повномасштабного вторгнення, ну принаймні за тою інформацією, якою я володію, до повномасштабного вторгнення справді Пашинський, ну його бізнес-інтереси були прикуті в галузь Міноборони, зброї, відповідно, він. Його компанії там і поставляли цю зброю, він координував цей шлях, тому мені здається, до нього можуть бути претензії. Ну, відповідно, так як він продовжує свій бізнес, то відповідно, я думаю, що є його дотичність до тих чи інших справ. Питання, наскільки є законні чи якісь питання, наприклад, до Пашинського, як до справи Гринкевичів, тут ми на сьогодні не бачимо. Ми лише бачимо справу по дальньої давності. Ну і плюс я хочу зазначити, що на сьогодні ми маємо ситуацію от з цим таким арештованим майном, як і в Пашинського. Ми маємо історію. Сьогодні АРМА займається. До АРМИ теж дуже багато питань, коли вона реалізовує ось це арештоване майно. І на мій погляд, можна навіть зусилля правоохоронців зосередити саме сюди на сьогоднішні справи. Це ну теж було б доволі хороше явище. Ну і звісно, що подивитися, наскільки ці закупівлі, які здійснюються компаніями у збройній сфері Пашинського, теж немає ніяких завищень. Якщо немає, то тоді питання. Я думаю, що ну, ми не можемо говорити, що він якісь має незаконні обробки в даних тендерах. Також зараз проходили обшуки у Пашинську. Теж цікаве питання. Пройшло 10 років, якби зі злочину його. Зараз проходять обшуки. Чи є вони дійсно доцільними, чи можливо взагалі зараз щось знайти через стільки років, і яка взагалі причина цих обшуків? Це просто такий як процесуальний компонент, який зобов'язаний зробити правоохоронні органи, чи дійсно можливо що ще через стільки часу знайти якісь докази? Справді, коли проходить 10 років, знайти якісь провадження чи якісь докази додаткові, які вже були, це дуже складно, бо частина була вже матеріалів втрачена. І я нагадаю, що на сьогодні там обшуків, які ми звикли називати, це є тимчасовий дозвіл на отримання документів чи речей. І насправді він може бути добровільно, коли їм надішлють ухвалу, покажіть то, що у вас є, для того, щоб ми їм ознайомились. Ну, відповідно, на сьогодні це називається обшуком, бо повламлюються, по суті, в будинок правоохоронці і починають з метою збереження цих доказів берегти. Тому я дуже сумніваюся, що в цей час, там,
будинку обшуків, будинках Пашинського або навпаки, ну, більша ймовірність в його офісах, можна знайти справи чи докази десятирічної давності. Хоча таке можливе, це є важливим елементом, ну, бо насправді і слідчі мають, і прокурори провести весь ряд процесуальних дій для того, щоб зібрати належним чином докази. Тому, на мій погляд, що це є важливо, і це треба проводити. Питання, як це робити в даному випадку. Також суд обрав запобіжний захід – це тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 300 мільйонів. Як гадаєте, чи буде Пашинський вносити ці кошти, чи буде, як понаслідуючи стопам, як робив це Коломойський і так далі, що вони не хочуть вносити цю заставу, адже їм потрібно піднімати свій чорний нал, а відкрито вони цього зробити не можуть. Чи буде, на вашу думку, тут така ж сама історія, що не буде внесення застави? Тут питанням наявності коштів, ну, питання, як і в Гринкевичі, чого Гринкевич не міг довго внести ці кошти, бо ніби кошти є, але дуже часто вони мають саме незаконне і походження. підтвердження злочинів. Ну, не належне підтвердження офіційних доходів джерел. І це найбільша проблема усіх там корупціонерів або якихось обвинувачених. Для того, що вони не можуть їх офіційно аргументувати, бо справді всі кошти, які дають безпосередньо підозрювані, то їх перевіряє та ж саме НАБУ, СБУ або інший орган досудового розслідування на момент походження. Відповідно, якщо Пашинський знайде хороші джерела походження чи їх, можна так сказати, команда, бізнес-партнери. І внесуть у составу, то звісно, що там він і його там команда, ці підозрювані мають шанс на те, щоб вийти. Побачимо. Можливо, буває таке, що справді, як і Коломойський, наприклад, він захоче поки що залишитись, не показувати джерела, щоб, можливо, зменшилась якась медійна активність. Ну і після того, можливо, спробувати оскаржувати. І я впевнений, що адвокати будуть оскаржувати цю суму запобіжного застави відповідно з метою зменшення його розміру, і можливо після зменшення тоді більше шанси саме що буде внесена ця застава. Пане Сергію, на завершення скажіть, наскільки взагалі реальним є продовження цієї розгляду справи, те, що дійсно Пашинський буде покараний і буде доведено його вину? Я сподіваюся, що буде, і насправді мені здається, це було би хорошим кейсом для всіх справ і продажу арештованого майна, яка сьогодні здійснює АРМА. Це буде просто зображення, бо ми знаємо, що АРМА, наприклад, теж має дуже негативний там шлейф, саме по що стосується продажу усього арештованого майна. І відповідно, якщо цю справу доведуть, то ті, хто, можливо, сьогодні заробляє на таких схемах, розуміють, що через 10 років їх теж можуть посадити за ті всі злочини, які вони вчиняють. Якщо це відбудеться, то це буде хороший імпульс для всього суспільства. Якщо Пашинський знову, на жаль, зможе вийти сухим із води, не буде покараний, протягне це і затягне цю справу, то це покаже, по суті, неефективність роботи правоохоронної системи і судової системи, які не можуть покарати за ті озвучені записи, які ми чули. Бо насправді зі сторони звичайного рядового громадянина, насправді там виглядає, що є вина і насправді є місце вчинення злочинів. Ну, це моє суб'єктивне враження. На мою особисту думку, тому я думаю, що це хороший кейс для наступних справ. І чи потрібно тоді суспільству ще більше надавати розголосу, наприклад, цій справі, іншим бачили, як за Гринкевичів, коли воно дійсно набуло великого розголосу у суспільстві, тоді правоохоронні органи більше надають цьому уваги і розуміють, що в них немає ніякого шляху відійти, адже дійсно суспільство просто, ну, з'їсть їх. Чи потрібно тоді кожну таку справу, наприклад, журналістам чим побільше розповсюджувати і разом з тим робити вплив суспільству, аби воно не було зам'ятим? Якщо правоохоронці знають і впевнені в своїх доказових спроможностях і бачать перспективи цієї
провадження, то треба показувати суспільству, що друзі, у нас є належні докази, ми готові довести і бути до кінця цією справою. Ну, відповідно, такі треба демонструвати всьому суспільству, бо у нас дуже великий запит на боротьбу з корупцією. У нас 90-80% громадян не толерує корупцію. Відповідно, ці справи дають їм розуміння, що все ж таки ми маємо дивитися в оптимізм у майбутнє. Якщо такі справи будуть доводитись, то тоді це буде хороший позитивний сигнал для всього суспільства. Пане Сергію, дуже дякую вам, що ви нам пояснили усі аспекти, поділилися ними з приводу справи Пашинського. Я думаю, що кожному було цікаво дізнатися, як все буде розвиватися і далі. Дякую за ваш коментар. Ми нагадаємо, що у нас на зв'язку був Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб», заступник голови громадської ради при НАЗК та член правління коаліції «Райс». Дякую вам за ваш час. Друзі, ви ж залишаєтеся разом з нами на YouTube-каналі РБК Україна. Найактуальніше саме тут.